Зазвичай люди вважають, щось погане стається з ким завгодно, тільки не з ними. Тим паче не з їхніми дітьми. Та інколи життя вносить такі корективи, від яких волосся стає дибки. Райський куточок. Тема програми сьогодні – це ток-шоу по-людськи. Я Інна Москвіна. Вітаю вас. Із табору на березі Азовського моря Василеві діти мали повернутися щасливими. Хто ж знав, що їх доведеться негайно забирати вже через 5 днів? Ну, це не вкладається в голові, от чесно. Дзвінок 10-річної дівчинки приголомшив батьків. Молодий чоловік зняв з однієї з дівчат спідню білизну та фотографував це на мобільний телефон. Що сталося за ці кілька днів у таборі? Ми вважаємо, що складу злочину немає. Щоб розібратися в цьому, журналістам ток-шоу «По-людськи» довелося дійти до Запорізької адміністрації і буквально ловити одного депутата. У нашій студії Василь, життя якого донедавна було стабільним, йому було дуже важко наважитися на приїзд сюди, тому що трагедія стосується його донечки. З етичних міркувань ми не будемо називати її ім'я. Василю, що для вас ваша донька? Ну, це моє сокровище, мій ангел. Ну, як, не любая дочь для свого отца. Ради неї носила то. Саме тому ви сьогодні приїхали до нас до судді? Ну, в тому числі, да. І за цього теж. Для Василевої родини ранок 12 серпня спочатку був звичайним початком літнього дня. Ось уже 5 днів, як донька з сином у таборі. Відпочинуть і вони, і батьки. Ходять на танцювальний кружок, займаються сучасними естрадними танцями. Призові міста займали. Енергічне. Цілеустремлених. Та райдужні сподівання, як пісочний палац на пляжі, змило сильною хвилею. Сказала діта в лагері, що вона не знає, що мені сказати, що їм стидно, і знялись. Тобто, цим признав ситуацію, що вона була. Бо сталося таке, до чого ніхто не був готовий. Василю, що сталося 12 серпня зранку, бо на роботу тоді ви так і не поїхали? Около 9 утра моя дочка позвонила матері. Стесняясь, рассказала, что перед подъемом, пока не спали с девочками, вожатый ихнего отряда зашел к ней в комнату, сел на кровать к ней, начал снимать с нее белье и фотографировать. Еще была вторая вожатая женщина. Первое, что сказала жена, чтобы она дала трубку второй вожатой. Вторая вожатая сразу же, видимо, рассказала дирекции. Ні-ні, що вона сказала вашій дружині? Дружині? Ну, сказала, що зараз будемо розбиратися. Коли вам дружина розповіла цю історію, ви що відчули передусім? Сразу, мабуть, ярость якась, ну, злость, мабуть. І, во-первых, ти не рядом з ребенком, як-то сразу якісь дії підприняти не можеш, тому що ти далеко. Ну, перше, що прийшло в голову, це треба їхати забирати дітей. Ну, я розумів, що я за руль не сяду, тому що нерви були на пределі. І я шукав водителя, щоб поїхати. Примерно через минут 30-40, після розмови з жінкою з вожатою, мені перезвонила директор лагеря. Уже вам, на ваш телефон? Так. Да. Я задав вопрос, визвали ли вони поліцію. На що вона ушла від відповіді і сказала, давайте ми його уволимо. А ви з ним розбирайтесь далі, як хочете. Одна не хотіла шумихи, щоб ми ситуацію розбирались, родителі і вважати, а лагерь там не фігурував. А ви сказали, ні, я на це не згоден, викликати поліцію? Я їй сказав, визивати поліцію, так. Да. Потім состоявся ще один телефонний розговор, ще минут через 30 приблизно. Я задав їй повторно, визвали вони поліцію. Що вона відповіла? Ну, поступили скользкі відповіді, з чого я зробив вивод, що поліцію ніхто не визвав. В итоге вызвал ее я из Кривого Рога. Я набрал 102, представился, кто я, откуда я, почему я звоню, рассказал ситуацию, где она произошла, все рассказал. То все, что знал? Вплоть до адреса лагеря. Ну, полиция зафиксировала вызов. В дороге, пока мы ехали, ко мне перезвонил заместитель начальника Бердянского райотдела полиции. Он сказал, что этот человек задержан. І сказав, що інформація поки підтверджується. Ця людина – це хто? Вожатий? Ну, так. Так, а інформація підтверджується ту, яку надала ваша донька, ту, яку ви повідомили? Так, і ту, яку я сообщила на 102.
Ви провели розслідування у таборі «Райський куточок». Чому через кілька днів він з райського перетворився на пекельний? Що про вожатих каже персонал табору? Як до цього інциденту може бути причетний голова райдержадміністрації? Дивіться далі. Що за табір? Чому ваша дитина... Як ваші діти опинилися? На підприємстві, де працює моя супруга, предложили путевки туди. Ну, мы согласились, отправили двоих детей. Мы себе не могли представить, что такое может произойти где-то с кем-то, как-то. Отже, ви дісталися до табора. У котрій годині вже це було? Під вечір? Около 7 вечора. Нас сразу же провели в адміністрацію, ми прийшли. То есть нас встречал лично директор лагеря. Це чоловік чи жінка? Жінка. Що сказали? Вона перша, що нас увидела, вона говорить, я не знаю, що вам сказати. Стидно, там, извините. Чем фактически она признала, что ситуация была, как я делаю вывод. То есть вот это было, это первые слова были. Ну, потом в процессе разговора мы стали об этом разговаривать. Я задал вопрос, где они взяли этого человека, кто попал в лагерь. Оказалось, что он там отдыхал неоднократно. Раньше? Да. И это первый год он сюда приехал в статусе вожатого. После первого курса, как потом выяснилось, педагогического университета. Ну, то, что они мне сразу говорили, мы его сейчас уволим. Ну, видимо, они так планировали, да? И чтобы полицию не вызывал, мы его уволим. Но они его уволили, но полицию я вызвал. Со слов полиции на автовокзале он был задержан. Ну, видимо, собрался ехать домой. Ну, сейчас говорить проще, эмоции чуть-чуть улеглись. Но в тот момент, ну, наверное, что хотелось что-то сделать ему плохое, скажем так, по-отцовски. Василю, де зараз перебуває вожатий, кривдник вашої людини? Наскільки знаю, він зараз знаходиться вдома в Києві, возле матері. Дома в Києві? Його відпустили? Ви ж сказали, що його затримали. На наступний день, 14 августа, було засідання суду об избрании меры пресечения. Следователь і прокурор требовали содержания под стражей. Но суддя приняла рішення відпустити його на поруки місцевого депутата міського совету. Без якого-либо домашнього арешту, без якого-либо браслета, без нічого. На поруки? На поруки. Додому? До міського депутата. Чим взявся? Звісно, загадка. Ми з'ясуємо, де він взявся і хто він такий. Наразі досудове розслідування триває, проводяться судово-медичні та судово-психологічні експертизи. Бердянським районним судом розглянуто клопотання слідчих і обраний запобіжний захід у вигляді особистої поруки. Справа в тому, що коментувати рішення судді важко. Я не можу сказати, чому, але вважаючи, що це тяжкий злочин. Так. Тому що більше 5 років по санкції це в будь-якому разі тяжкий злочин. Це по-перше. По-друге, він вчинений стосовно... Скільки років 10 дитині? 10 років. 10 років. На той момент було 9 повних. 9 років. Малолітньої дитини. По-третє, він вчинений в дитячому закладі особою, яка відповідає зараз. Тобто в даному випадку, ну, в будь-якому разі, як, знаєте, кажуть, як книжка пише, то мало бути запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Ми маємо розуміти, що слідчий суддя, розглядаючи клопотання слідчого або прокурора про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, вправі відійти від обрання саме цього запобіжного заходу і обрати будь-який інший, якщо знайде для цього підстави. Інша справа полягає в тому, що потерпілий і прокурор особливо наділені повноваженнями реагувати, якщо вони бачать незаконне судове рішення про обрання запобіжного заходу. В даному випадку вони могли оскаржити таке рішення до суду апеляційної інстанції і переглянути це судове рішення. Хто та людина, яка взяла на поруки вожатого? То, що мені стало звісно, це некий депутат міського совету по фамілії Коломойцев. Наші журналісти вийшли на цього депутата і поспілкувалися з ним. Більше того, він сьогодні з'явиться у студії. Чому він не взяв хлопця на поруки і що, на його думку, сталося в таборі? Почуйте.
Справа в тому, що ну, тут взагалі нонсенс. По-перше, людина не місцева, тобто вона в Києві. По-друге, депутат взагалі не знає цієї людини. Ну, вщент, нам сказали, він там 3 дні працював тільки. Як суддя могла прийняти таке рішення, знаючи, що абсолютно чужа людина, абсолютно незнайома, бере на поруки, знову ж таки, абсолютно незнайома людина, мало того, яка проживає у Києві, розумієте? Тобто, знову ж таки, от, з колегою, ми ж знаємо ці моменти. Тобто, коли обирається такий запобіжний захід? Тоді, коли особа не буде чинити супротив слідству, коли вона буде співпрацювати з слідством, коли вона не буде ховатися. А розумієте, де Бердянська, де Київ? Тобто, навіть якщо його викликати на слідчу дію, слідчому, тобто це... Отого вожатого, так, якщо викликати? Цей процес досудового слідства стає ну, більш розтягнутим і... складним, тому що особа, підозрювана в чиненні даного правопорушення, кримінального правопорушення, знаходиться там за 600 кілометрів від органу досудового слідства. Тобто це нонсенс. Отже, після такого рішення суду про запобіжний захід у Василя з'явився адвокат. Він приїхав до нашої студії. Зустрічайте. Пане Олеже, як ви дізналися, що підозрюваного відпустили на порук під особисте зобов'язання? Ну, до мене звернулися батьки дівчинки вже після того, як відбулося рішення суду, і воно, звісно, їх не задовольнило. У них виникли певні питання і сумніви щодо того, що справа буде доведена до логічного кінця. Чому, Василю, у вас з'явилися сумніви, що справа буде доведена до кінця? Во-первых, ситуація з цим смертопосечення цього чоловіка. Что взял его на поруки депутат этот? Запорожскую. Да, плюс мне стало известно, что... Ну, опять же, это из открытых источников с прессой. Мне стало известно, что лагерь этот принадлежит тоже высокопоставленному чиновнику. Ну, я понял, что, возможно, это дело закончится тем, что этот человек будет безнаказан. Так що потрібна вам правова допомога. Да. Ну, як людина, як батько, дійсно, в мене негодування. І як людина особиста, я не розумію, зокрема, адвоката, який бере... Дійсно, нема рішення суду, ця особа не злочинець. Але все ж таки депутат, який представляє виборців, певну, скажімо так, населення України, бере таку особу на особисту поруку. До того ж, я можу сказати, для цього потрібно, щоб він мав вплив на цю особу. І суддя міг прийняти таке рішення лише з тих підстав, що... Цей депутат має особистий вплив, і завдяки цьому впливу підозрюваний би являвся до слідчої судді. Тобто, мені не зрозуміло, тобто, особи незнайомі, який вплив, і чому тоді повинен виконувати вказівки цього депутата підозрюваний, і з'являтися, і який він ще не буде доставляти. Правильно. Ну, я знаю, що на теперішній час проводяться експертизи, декілька експертиз. Експертизи чого чи кого? Ну, експертизи, зокрема, і технічні, і психологічні експертизи. Технічні – це що ви маєте на увазі? Ну, це дослідження речових доказів. Я... Які речові докази у справі? Ну, наскільки це відомо, і це не є тайною, що був вилучений засіб мобільного зв'язку – це мобільний телефон. Ви, пане Василю, можу уточнити, коли ви були у директора в кабінеті, коли ви вели розмову, ви спитали в неї, де телефон? Мені здається, що це головний речовий доказ. Де телефон? Ви спитали в неї? Спитав, на що мені сказали, что полиция взяла его. Начали, мы разговаривали про фотографии, которые там могут быть или не могут быть. Полиция забрала. Директор бачила те, що в телефоні є фотографії? Вона сказала, що видела. Фотографії інших жінок, дітей були? Со слов директора були ще якісь фотографії. Сексуального плану чи ні? Возможно, да. Но, насколько я знаю, взяли ще один телефон. Второй вожатый. Той, що була в групі да. У вашої доньки. Так, і що? А чому той телефон забрали? Ну, видимо, ж перевірити там інформацію. І що там перевірили? Що там знайшли? Експертиза, і що ж йде? Угу. Тобто про той телефон вам директорка табору нічого не казала? Ні, наговорила, що його теж взяли. Два просто, телефони. Що забрали. Але вона його теж дивилася, телефон другої вожатої? Ну, я так зрозумів, да. Розказала, що в ньому? Але це ті ж зображення, що були в його телефоні. Так, розумієш, для того, щоб їх зберегти, как доказательство, что ли? Ну, наверное. Я сейчас не готов сказать, для чего это было сделано ими.
Ну, поліція з'яла і там телефони. Є дещо права проблема взагалі в українському законодавстві. Наприклад, якщо у злочинці, ну, особа, яка вчинила кримінальне правопорушення або підозрюється. Наприклад, його затримують не працівники поліції, не повноважені особи і забирають пістолет, ніж. Ці дії вважаються нормальними, потім ці предмети вилучаються у цих осіб і долучаються до справи. В даному випадку це є особиста власність особи, телефон. Так. І чи правомірним буде те, що директор би забрала, вилучила його фактично? Чи прийме такий доказ суд? Ну, враховуючи практику, прийме як недопустимий доказ і довести вину буде майже, ну, досить складно. Тому що суд відкине цей доказ, оскільки його вилучила неповноважена особа. Все, що зробили вихователі в тій ситуації, в якій вони знаходилися, на мій погляд, ну, не має бути до них ніяких ситуативних претензій. Тому що, якщо б слідчий разом із прокурором отримали ситуацію, де 9-річна дівчинка, хоча і об'єктивно розповідає про обставини, які з нею відбулися, але ніяких немає інших об'єктивних доказів, і вся інформація спирається тільки на джерело, на дівчинку як на джерело, в такому випадку я просто не уявляю, на чому суддя, розглядаючи таку справу, міг би виписати обвинувальний вирок. І судячи з усього, він це робив не перший раз, тому що досить сміливий вчинок. Вона ж не одна була у кімнаті, наскільки я розумію. Чотири дівчинки там спала. Він досить сміливо це робив, розумієте? І це вже говорить про те, що це не перший раз. Я впевнена. Як такі люди можуть потрапити на роботу до дитячого закладу? Ви розумієте, вони вміють ховатися і довго ховатися, довго планувати щось. Але якщо ми говоримо про юнака, який вже досяг повноліття, йому вже більш ніж 18 років, тому що він ще закінчив перший курс, це вже не досить здорова людина, якщо він таке робить, навіть заради наживи. Чому вожатий міг бути таким впевненим? Наші журналісти поспілкувалися із працівниками табору. Що собі дозволяють вожаті? Послухайте. В течение этого вот не видно по тому, как мусор выбрасывают, не видно бутылок. А вот когда пересменка, вот днем они на море уходят, там этот сам, а вечером кто хочет, тот выпивает, кто хочет, отдыхает. Ну от, бачите, точно каже працівниця про алкоголь. Хто хоче, випиває, хто хоче, відпочиває. Завжди треба перевіряти те місце, той заклад, куди діти потрапляють. А адміністрації таких закладів, які здійснюють, мало того, я можу сказати, що вони отримують ліцензію, да, дозвіл у Міністерства соціальної політики на оздоровлення дитини. Я просто певний час із року в рік був на засіданнях цих всіх комісій, які надавали і дозволи для таких оздоровчих закладів. Так ось той райд, про який я кажу, ніде не згадувався. Оці правила, що в нас є, вони мають бути обов'язковими. І лише тільки тоді батьки можуть безпечно віддавати своїх дітей, маючи на руках договір із адміністрацією цього закладу. Ви підписували якийсь договір, коли ви брали ту путівку? Там хоч щось було написано? Яку відповідальність несе табір за вашу дитину, за здоров'я і життя дитини, за те, що вона застрахована в цьому таборі, не дай Бог, що станеться? І які претензії потім ви можете пред'явити цьому закладу? Нам видали тільки дві путівки на двоє дітей. Оце і є абсолютна небезпека. Я вже не кажу про небезпеку саме постраждати від сексуального насильства, від фізичного насильства. Ми за це не кажемо, а це теж може бути. От наші діти, от я маю сказати, це 100%, наші діти не захищені. Абсолютно. Зараз у нас трохи, як трохи, майже зруйнована повністю служба психіатрії в Україні. Раніше було таке поняття, як прибування на обліку у психіатра. Пане Олександре, але це якщо ми вже знаємо, що в людини є такий розлад. А тут незрозуміло. Тут дивіться, да, ситуація всі яка. Всі керівники раніше повинні були отримувати довідочку психіатра і нарколога саме з місця проживання. Зараз будь-куди якщо зайшов, людина працювала з дітьми? Обов'язково. Якщо йде працювати з дітьми. Дякую. Або якщо йде працювати з дітьми. Да. Я, як мама, коли обираю заклад для своєї дитини, я читаю відгуки насамперед. Я шукаю відгуки. Табір, в який поїхали Василеві діти, працює 10 років, і от більшість відгуків про нього
Більшість відгуків негативні. Тільки на перший погляд усе добре. Жахливий табір. Гірше не вигадаєш. Щодня дитина телефонувала і жалілася на вихователів, які кричать із приводу і без. Наймають на роботу рятувальників, які зловживають алкоголем. Постійно п'яні. Тут що ці коментарі, які показали, це так. Ще привод до проведення перевірки. І за наслідки позбавлення ліцензії на заняття цією діяльністю. По-перше, перевіряються підстави функціонування цього закладу, перевіряються підстави перебування дитини, перевіряються підстави перебування там цієї людини, тобто вихователів, там вважати, хто то що. В рамках збираються матеріали. На підставі, якщо буде виявлено, що були певні порушення, воно ж буде все в справі. Тобто ми будемо бачити з батьком, тим більше вони є. І органи досудового розслідування повинні бути виділити або в окреме кримінальне провадження, або направити до повних органів для проведення відповідних перевірок. Притягнення або до адміністративної там відповідальності, або до, навіть до кримінальної. Тому що це також, коли буде видна ця картина, хто що порушив, чи дії не відповідають, чи є ці дії злочинними, чи ні. І чи вони мають зв'язок з тими наслідками, які настали. Чому адміністрація табору намагається зам'яти справу? Можливо, тому що табір – це частка бізнесу сім'ї екс-мера Бердянська та нинішнього очільника Бердянської райдержадміністрації. У відкритій групі Facebook «Бердянськ онлайн. Головні новини» натрапили на такий коментар щодо інциденту в таборі. Усі, в кого палає з будь-якого приводу, оминають історію з дитячим порно в райському куточку. Воно й зрозуміло – сімейний бізнес Бакая. Що ви знаєте про власника табору? Мені особисто як адвокату відомо лише те, що в загальних соцсетях відомо. Але те, що ви сказали, що це може дійсно бути підставою, намаганням зам'яти цей, скажімо так, випадок з метою того, щоб, ну, по-перше, функціонував бізнес, по-друге, щоб, скажімо так, не впала тінь в подальшому на політичну, вплинула на політичну кар'єру цих осіб. Тому це також може бути підставою для намагань зам'яти цю справу. Ну, я думаю, тут цілять біліт репутацію лагеря. У мене таке положення. Тому він задіяв. Ну, наверное, задействованы, скажем так, методы влияния различные. Наші журналісти вийшли на цього депутата і поспілкувалися з ним. Більше того, він сьогодні з'явиться у студії. Чому він не взяв хлопця на поруки і що, на його думку, сталося в таборі? Почуйте. Наші журналісти звернулися до голови Бердянської райдержадміністрації. Що йому відомо про інцидент у райському куточку і як таке, в принципі, могло статися? Я поверхностно знаю, що там відбулося, але я зробив все необхідне для того, щоб іскоренити та на херню і вкрити всі все необхідне для того, щоб такое не повторилося. І попросив, я навіть не став їхав, втручатися цю справу, а попросив всі ті, хто носить до мене, хто цим займається, щоб робили так, щоб не тільки тому затошнило, хто це так робив, а й упередити, щоб такого не було. І що. У нас персоніфікована відповідальність. Вона не несе відповідальність за те, що відбувається в таборі. Він навіть контролювати не буде, бо він найняв адміністрацію, яка має це робити. Тому абсолютно нормально, якщо людина каже, ну, звиняйте, ну, да, мій бізнес, да. Це. Але от потім починаються незрозумілі речі. Наші журналісти не зупинилися, продовжили пошуки того, хто взяв вожатого на поруки. Підключили місцевих журналістів, активістів і нарешті вийшли на самого депутата Олега Коломойця та адвоката вожатого. Хто з них не побоявся розповісти нам зовсім іншу правду? Адвокат вожатого після довгих перемовин дав нам коментар. До мене звернулося його батьки, матір та батько. Після чого я прибув до місця, де утримувався Владислав і уклав з ним безпосередню угоду. Не можу сказати про те, що я цих жодних речових доказів не бачив станом на от теперішній момент. Савкін викликався для проведення судової психіатричної експертизи. Також буде і викликатися, наскільки мені відомо, і потерпіла. Адвокат каже, що затримали в таборі, а поліція каже на вокзалі. Отже, якщо він втік, це обтяжуючи ще одного? Так, це обтяжує. Дивіться, якщо особа вчинила певні дії, які мають ознаки кримінального правопорушення,
Особа може, перше, залишитися на місці, дочекатися правоохоронного, може втікти, а може прибути самостійно до правоохоронного органу і заявити про вчинений ним злочин. Така називаємо явка з повинною, як раніше було. Тож, якщо особа залишила, навіть його сказали, ми тебе виганяємо з табору. Якщо ти визнаєш свою провину, взяв, приїхав в райвідділ поліції, написав певну заяву, видав речові докази і сказав, ось я каюся. Якщо він поїхав на вокзал, то це беззаперечно, він намагався втікти. Ось що адвокат Станіслав каже про свого підзахисного вожатого. Давайте послухаємо. Ну, я не є психіатром, я юрист. У мене відчуття, що це гарний хлопчик, який, на жаль, потрапив в дуже складну життєву ситуацію. Нема в нього якихось психіатричних хвороб чи психічних хвороб. Трапилось те, що трапилось. Насчет психіатрії, він так сказав, що в нього жодних психіатричних розладів немає. На це висловлювання є право у одної єдиної інстанції в Україні. Це судово-психіатрична експертиза. Все. Так, психологічна експертиза не тільки визначена там психічного стресу дитини внаслідок вчинення дій відношення нього, а також це має доказове значення, чи каже дитина правду. Тобто, чи сильна вона до фантазування, до ведення в оману, чи відповідає, міститься елементи, скажімо так, неправдивості в її поясненнях. І оцей комплекс цих доказів дасть змогу суду прийняти правильне рішення по справі. Надзвичайна ситуація у дитячому таборі. 10-річну дівчинку роздягнув і фотографував вожатий. Дитина йому розповіла тільки про це, а ви кажете, я знаю набагато більше. Підозрюваного юнака взяв на поруки запорізький депутат. Лагері тут принадлежить теж високопоставленому чиновнику. Адвокат постраждалої дитини наголошує, підозрюваний має сидіти за ґратами. Якщо він поїхав на вокзал, то це беззаперечно, він намагався втікти. Заради правди наші журналісти дійшли до голови Бердянської райдержадміністрації і все з'ясували. Хто захищає вожатого? І що скаже депутат, який взяв його під особисте зобов'язання? Наш наступний герой – Олег Коломоєць, депутат Запоріжжя, який узяв вожатого на поруки. Він з нами на відеозв'язку. Пане Олеже, вітаю вас. Скажіть, будь ласка, хто ви вожатому, якого ви взяли на поруки? Він мені ніхто, і я йому ніхто. Я знаю цю родину, там вже багато років. Вже років 15, напевно. Це справи, по справах знайомились. Я проживаю в Запоріжжі, вони в Києві, тому, звісно, що я не можу бути найкращим другом, і вони мені не є найкращими друзями. Хто особисто вас попросив взяти хлопця під на поруки? Я вам відповідав, що я спілкувався з мамою Владислава. Отже, мама попросила. Так. Тепер я хочу спитати, як вам вдалося переконати слідчого суддю, щоб він дійсно відпустив хлопця на поруки до вас? Я думаю, що, по-перше, ви зараз, мабуть, дієте в руслі тих стереотипів, які розганяються в засобах масової інформації. Тому що ви зараз говорите про те, що я маю переконувати суддю винести певну ухвалу. У нас суд абсолютно незалежний. І лише на підставі чинного законодавства України та фактичних даних, які містяться в матеріалах справи, на підставі цього суд виносить рішення. Він зважує документи, він зважує матеріали, він зважує ту інформацію, що надана стороною обвинувачення і стороною захисту, і сам приймає рішення, яке вважає доцільним. Пане Олеже, мені не треба його переконувати. Пане Олеже, я спитала про слідчого суддю не тому, що я в полоні стереотипів ЗМІ, а тому, що мої експерти сказали, що просто так суддя не може незнайомій людині віддати під особисте зобов'язання людину, яку звинувачують у розбещенні. Ведуча намагалася у вас запитати, які докази або інформацію ви надали слідчому судді, що він прийняв рішення на користь обрання запобіжного заходу у вигляді особистої поруки, а не взяття під вартою. Я точно не можу давати оцінку
доказам, які надані і слідчим, і прокурором. Ну, тому що я являюсь, по-перше, учасником процесу, і мені некоректно давати. Якби я спілкувався як громадянин України чи в суді, ну, будучи якимось експертом, мені було би простіше. Але я, ну, трішечки все ж собі дозволю сказати, що ті докази, які надавались слідством та озвучувались прокурором в судовому засіданні, ну, я вам скажу, м'яко кажучи, вони не те, що не тільки не обґрунтовані, вони не відповідають фактичним обставинам та документам, які були в матеріалах справи. І я думаю, що саме через це не було обґрунтовано та не було доведено необхідність заходів, які просила прокуратура. Пане депутат, це ви переливаєте з пустого в порожнє. Ви нам щось пояснюєте, розказуєте, процесуальні норми. Ми їх знаємо добре також. Вам кажуть, запитують, що ви сказали і як ви переконали, що ваше особисте зобов'язання буде добріше, ніж тримання під вартою. Бо ви сказали, що цього парубка пустять в СІЗО чи ще щось. Що ви сказали судді, щоб повірили вам, що ви будете виконувати особисте зобов'язання і треба змінити запобіжний захід з тримання під вартою під особисте зобов'язання? Ви кажете про те, що знаєте норми кримінального права та кримінально-процесуального права. Ну, не знаю, наскільки ви їх добре знаєте. Я вам скажу, що краще, ніж ви, мабуть. Судячи по вашому віку і по вашим розмовам. Був стороною процесу, і суду надавати якісь там докази чи аргументи немає. Я можу лише відповідати на питання суду, на питання прокурора та на питання адвокатів. Лише це, з мого боку, в рамках процесу судового є в мене в повноваженні. А щодо того, що ви кажете, аргументи і документи, які надавались стороною обвинувачення, ще раз вам наголошую, що якщо суд вважає клопотання прокурора обґрунтованим, то він його задовольняє. А якщо суд вважає його необґрунтованим і безпідставним, то суд відмовляє в задоволенні. Виключно суд, і я вважаю, що, ну, дякувати Богу, що в нас... Я сподіваюся, всі вірять те, що у нас правова держава, і ми прагнемо бути правовою державою. Ми коли ви говорите про те, що поглядами там, ну, ви на дитину, говорите, я не говорите емоційно. Я можу керуватися лише законом і, зокрема, кримінально-процесуальним кодексом. Пане Олеже, давайте я поставлю таке просте питання. Хто заявив клопотання, щоб суд саме вашій особі передав підозрюваного на поруки, що ви поручалися за нього? Хто заявив це клопотання? Ви особисто, адвокат чи сам підозрюваний? Чи слідчий, чи прокурор? Хто? Суду заявив про вашу особу? Ні, звісно, що таке клопотання заявляється адвокатом. Адвокат заявив. Тепер скажіть, будь ласка, простим язиком, вам як юристу відомо, що є така норма, коли неповнолітнього передають на поруки батькам, звільняючи його від певного виду відповідальності. І суд обґрунтовує, тому що батьки його обувають, одягають, кормить, він їм підкоряється в силу віку, в силу того, що це їх дитина, в силу того, що він, вони користуються у нього повагою. І так далі, і так далі. Які із цих аргументів переконали суд, що ви маєте такий вплив на підозрюваного, що він буде вам підкорятися вашим вимогам, з'являтися в суд, підкорятися вашим вимогам, виконувати процесуальні обов'язки покладені, являтися до слідчого, не спілкуватися зі свідками, з потерпілими і так далі. Який саме вплив ви маєте на підозрюваного, щоб він вам підкорявся? Простими словами. Поясніть. Шановні друзі, от я перепрошую, я ж вважаю, що ця дискусія має бути, ну, і цікавою, і предметною. Ви в третє чи в четверте задаєте питання, як я переконав суд. Так. Я не переконую суд. Ну, ви в своєму розумі. У мене немає ані повноважень таких, ані бажання в мене такого немає. Але глупость, пане Олеже, я в своєму розумі. Судді, але сторона захисту переконує. Пане Олеже, я в своєму розумі, по-перше. А по-друге, давайте я вам скажу так. Суд вам, давайте по-друге, ну, якщо ви так намагаєтеся користувати відповіді, скажіть, будь ласка, вас суд запитував про те, який вплив ви маєте на підозрюваного? Ви відповідали на це питання? Чи суд таких питань не з'ясовував? Ще раз повторюю, що судді
розглядаються матеріали, задаються мені питання. Так, запропоновано адвокатом та прокурором дві пропозиції щодо запобіжного заходу. Ви намагаєтесь мене, ну, я маю розповісти весь процес судовий, я не маю такого права. Які питання задаються, які відповіді? Я зрозуміла, що відповідь на питання, які докази вашого впливу на вожатого ви маєте, ви не будете відповідати на це питання. Гаразд. Але як скажіть, будь ласка. Вплив. Ну, про що ви говорите? Який вплив може мати, вплив має на сина лише батько? Ну, так, ви особисто взяли зобов'язання, що цей підозрюваний буде являтися в суд. Ви особисто, не батько, а ви особисто, ви розумієте. Але ви впевнені, що це буде, що він вам буде підкорятися? Впевнений їх абсолютно у відповідності і до сьогоднішнього дня. І якщо буде якийсь ризик про те, що я не зможу виконати, то я згідно процесуального кодексу і згідно моїх обов'язків, я його доставлю до слідчого, доставлю до судді і скажу: ваша честь і шановний слідчий, в мене є підозри, що я надалі не зможу виконати. Пане Олеже, я хочу почути вашу версію того, що сталося в таборі 12 серпня між вожатим та 9-річною дівчинкою. Це таємниця слідства, і ви чудово знаєте. Як я можу розповідати? Мені відомі документи, які розглядались в суді. Мені відомі матеріали, обставини і свідчення свідків. Як я маю право зараз про це говорити? А хочете від поліції почути, що сталося? У нас є коментар поліції. Давайте послухаємо його. Вранці 12 серпня вожатий зайшов у кімнату, де спали четверо дівчат. Вважаючи, що діти сплять і його дії ніхто не бачить, молодий чоловік зняв з однієї з дівчат спідню білизну, торкався руками її статевих органів та фотографував це на мобільний телефон. Фігуранту повідомлено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення за частиною 2 статті 156 Кримінального кодексу України, тобто розбещення неповнолітніх. Пане Олеже, ви коли брали під особисте зобов'язання людину, ви знали, в чому її звинувачують? Мені, на жаль, відомо значно більше, ніж те, що озвучує речник поліції. На жаль, мені набагато більше відомо і обставини, і матеріали. Я хочу, щоб суд виніс вирок. Якщо судом буде встановлено, що особа винна, вона має понести покарання. І дай Боже, щоб цей вирок суду був якомога швидше. Але доки людина не визнана винною, доки вона не є злочинцем, це не значить, що її треба позбавляти волі. І це не значить, що вона має вже зараз нести кримінальну відповідальність. Ну, чи відповідальність? Пане Олеже, добре, ви гарний юрист і добрий адвокат. Або не знаю, ким ви там працювали. Скажіть, будь ласка, тільки чесно, тут стосовно справи взагалі не йдеться. Ви впевнені, що ваш клієнт, за якого ви взяли особисте зобов'язання, зараз в Києві не робить те саме з іншою дитиною? Ви сказали про те, що він в Києві. Я маю забезпечити те, щоб він з Києва з'явився в Бердянську, в Запоріжжя. Я до вас як до людини звертаюся. Ви впевнені чи ні? Я ще раз наголошую, що якщо людина буде винна у вчиненні кримінального злочину, її буде притягнуто до кримінальної відповідальності. Ви ж краще мене знаєте про презумпцію невиновності і про те, що в нас з вами не сталінські тройки. Послухайте, нехай, що ви тут демагогією займаєтесь, пане Олеже. Я вас питав, ви батько, ні? Послухайте мене. Не треба інсинуації. Це на трибуні. На трибуні в Запорізькій ОДА. На трибуні будете. У мене пієтетів до депутатів нема. Я вам це чесно скажу. Я вас як чоловік, як батько. Ви батько чи ні? Так. Так. Як батько, я питаю вас. Ви впевнені, що
той молодий чоловік не вчиняє зараз в Києві, тоді, коли в Запоріжжі ви в Запоріжжі, він в Києві. У вас є впевненість, що він не вчиняє такі самі розпусні дії по відношенню до іншої дитини? У вас є така впевненість? Да чи ні? Зауважу, що у вас емоційна розмова. І питання ви задаєте емоційні. Абсолютно, як людина, а не як юрист. Це моя претензія стверджувати, хто там і що робить. Ну і ви задаєте таке питання, на яке я ніяк не можу відповісти. Воно риторичне. Ну і все, тоді ваше зобов'язання фікція. Фікція. Звісно, я не можу апріорі відповідати на ваше це питання. А чого ви не можете апріорі? Якщо ця людина вчиняє повторний злочин, хто буде відповідати за зобов'язання? На жаль, закон не передбачає вашу відповідальність за те, що він вчинить повторний злочин. Ви, напевно, знаєте, що в нас сотні тисячі чи сотні тисяч людей, можливо, несуть іще відповідальність ту, яка була не встановлена, або потім знаходили винних справжніх людей. У нас немає сотні тисяч людей, у нас СІЗО. І хтось необґрунтовано поніс якусь відповідальність. Пусти СІЗО, тому що такі ви беруєте на порогу, а не потім ходять преступники по вулицям. Чи треба думати, що крім злочинця треба притягнути до відповідальності? Я слухати вас не хочу. На тому. Я перепрошу, пане Олеже. Ви зараз не дуже відповідаєте на наші питання, але тим не менше ви зустрічалися з нашими журналістами в Запоріжжі, і тоді у вас була все-таки версія, припущення тільки того, що могло статися у таборі. Давайте послухаємо, що ви сказали нашим журналістам. Ситуація, напевно, в таборах там, ну, дівчата чи то хлопці залицяються до дівчат, ну, і ці всі там, як, не знаю, половое созрівання чи ще якісь там ці всі речі, вони ж постійно відбуваються, це, ну, так діти ростуть. От, і тому для табору, напевно, чому одразу, да, що вони ж не мали там наміру там розганяти цю інформацію. Сказали, так, ну, там були якісь фото, да, в телефоні, типа, поудаляй все, і щоб ми тебе тут не бачили. Тобто така була реакція там у адміністрації табору. Я по-другому спрошу. Он сказав, що, к сожалению, знає більше, чим може розказати. Якщо, к сожалению, я так піднімаю, що там вам відомі більш ужасні речі. Давайте без припущень. Ви зараз які ужасні речі? Ну, всі ви сказали правильно, що кожен з нас є батьком там чи матір'ю. І тому до чого тут ужасні речі? Ви знову зараз припускаєте які речі? Я мав на увазі, якщо вже до тої моєї фрази про те, що там мені відомо більше, то щодо якості документів, які зібрані в матеріалах справи, то, ну, хотілося б, щоб вони були зібрані краще, якісніше. Пане Олеже, так би сказали, знаєте, бо ви так... Ви нас тут починаєте нам казати, що ми щось не так, а ви зрозумієте, це батько цієї дитини. І ви зараз на всю Україну кажете, що вам відомо набагато більше. А він сидить і думає, слово, дитина йому жаль. Розповіла тільки про на це. На жаль, ви кажете. А ви кажете, я знаю набагато більше. На жаль. І тому... Я ще раз скажу про те, що, на жаль, я дійсно не можу розповідати і поширювати інформацію, яка мені стає відомою в ході судового розгляду. І, звісно, я кажу, що, на жаль, я її зараз не можу поділитися цією інформацією. І сам маю бажання, щоб якомога швидше було винесено рішення суду, яким би воно не було, ще раз скажу, моя позиція. Особа, яка винна у вчиненні злочину, має нести кримінальну відповідальність. А ви в статусі в якому знайомитесь з матеріалами справи? В якому статусі? Я ж вам розповідав, і пояснював, що в судовому засіданні, звісно, що... То ви знаєте лише тільки те, що в судовому засіданні було, а не всі матеріали справи. Проблеми зі зв'язком. Ну, проблеми у нього. Він відключається тоді, коли йому потрібно. Те, що він хотів сказати і міг, ми почули. Отже, я би хотіла зараз все-таки з'ясувати, як убезпечити дітей від таких ситуацій. Мені здається, що вожатих беруть на обум просто. Це добре, що ми робимо якийсь резонанс таких справ, але більшість таких справ, вони замовчуються. Бо дуже багато дітей, яких розбещують, вони дуже часто відчувають провину, вони дуже часто соромляться щось сказати. Це добре, що я можу допустити, що у вашої доньки з вами, з вашою дружиною досить високий рівень довіри, що вона подзвонила вам і розповіла про все. Так. Дуже часто, в 90% випадків
діти мовчать, вони нічого не кажуть. До мене звертаються вже дорослі. 30, 40, 50 плюс. Але ті, які в дитинстві отримали сексуальне насилля або якісь сексуальні дії дорослих. І дуже багато з лагерів, там, з якихось відпочинків, це було замовчено в їх дитинстві. Вони з цією травмою дожили до такого зрілого дорослого віку. У них немає нормального спілкування з іншим полом. У них завжди дуже великі негаразди в їх сім'ї, яку вони пробують зробити, але не виходить. І вони зізнаються тільки мені через 20, 30, 40 років після того, як їх образили. А ви вважаєте, Василь правильно робить, що він не дає замовчати цю історію? Дуже добре. Просто для своєї дитини, так? Дуже добре. І найголовніше – це спілкування з дитиною. Взагалі найголовніше в сім'ї – це не стільки, скільки дитина отримує в школі балів, а саме спілкування, коли дитина вміє підійти до батька, до мами і сказати то, що її турбує. От за це велика подяка. Якщо дитина відчуває, що батьки можуть захистити дитину, тоді вона ділиться, тоді вона відкрита, тоді, якщо вона бачить, що батьки не можуть захистити, а вона десь скривджена, їй нікуди піти. І тоді вона або йде товаришів інших шукає, або інший контакт для того, щоб з кимось поділитися. От тут дуже важливо, безпекова функція батьків, вона має зберігатися, ну, на протязі всього життя. Тут як убезпечити дітей від так? Так, я б дуже хотіла звернутися до батьків усіх, тому що розмовляєте зі своїми дітьми, розмовляєте не один раз, не три, не п'ять, не 10 разів, регулярно. Це має бути вашою звичкою вже розмовляти. Дитина має розуміти, що є небезпечні дорослі, тому що для дитини доросла людина вже може бути авторитетом. Вона може дуже боятися говорити про те, що до неї вчиняються якісь дії сексуального характеру або фізичного насилля якогось. І починати розмову з дитиною навіть не з двохрічного віку, з народження. Тому коли буде спілкування, просто спілкування з дитиною, поділитись, що в тобі, да? Що в неї. Не просто дати задачу, да, принеси там 12 зі школи, там переодягнись, а саме спілкування, коли буде від душі до душі. Я спробую дуже коротко сказати. По-перше, я думаю, що матеріали цієї програми є підставою для того, щоб в офісі генерального прокурора існує департамент ювенальної прокуратури. Тобто це ювенальні прокурори, спеціалізовані прокурори, які мають здійснювати процесуальний нагляд саме в справах за участю дітей. Я думаю, що Офіс генерального прокурора особисто має взяти на контроль цю справу і взагалі ті справи, які стосуються саме випадків сексуального насильства над дітьми. Тому що будь-який закон без механізмів реалізації і без дієвого його супроводження і виконання нічого не вартий. Бо ми вже маємо практично 2 роки, як цей закон діє, але ВОЗ і нині там. Тобто це має бути спеціалізований нагляд, є спеціалізовані прокурори. Далі, в Національній поліції має бути створений спеціалізований підрозділ саме слідчих, бо той же КПК, який недосконалий, але він визначає спеціалізацію слідчих. І резонанс цієї справи, взагалі таких справ, він має бути для того, щоб нам не забалакували про те, що так, дійсно, суд встановлює. 100%. Суд встановлює, я згоден, не може людина просто так нести відповідальність, перебувати в місцях позбавлення. Але хоча б електронний браслет, його пересування, де він знаходиться, що, щоб цей контроль був. Але ж Запоріжжя, Бердянськ і Київ – це географія. І те, що я скажу, я, наприклад, не впевнений про те, що ця людина не вчинить подібне кримінальне правопорушення і зараз не вчиняє. А травма, яка дитині в 9 років, 8 років, спеціалісти кажуть, все життя проходить. Ми зібрали максимум інформації і задіяли максимум людей для того, щоб справу не замовчали. Це так, шоу по-людськи. Зустрінемось на UA1.